до вашої уваги можливості навчально-наукового інституту механічної інженерії, технології і транспорту. Представляє інститут директор інституту Цибуля Сергій Дмитрович. Свою розповідь я хочу почати з нагадування про освітні програми, за якими ми здійснюємо підготовки. Це технології машинобудування, комп'ютерні системи проєктування, деревообробні та меблеві технології, галузеве машинобудування, автомобільний транспорт, технології та устаткування, зварювання, комп'ютерні технології будівництва і будівництва та цивільна інженерія. Власне, в рамках цих освітніх програм ми хочемо розказати про наші можливості та проекти, які вже реалізовані. Отже, про наші можливості. Це проєктування і виготовлення металевих каркасних конструкцій. Причому ми здійснюємо від власне ідеї проєкту і безпосередньо до виготовлення. Це на слайді деякі проєкти, які у нас є. Далі я покажу, як вони практично у нас реалізуються. Проєктування і виготовлення електробайків та електрокартингів, кафедра автомобільного транспорту та галузевого машинобудування. Ще в 17-му році розробила перші електрокартинги, які виступили на чемпіонаті України з картингу і зайняли перше місце. Це показало надійність наших розробок і, власне, спеціалізація кафедри, вона зараз базується на розробці малогабаритних таких електротранспорту. До речі, кафедра вже є членом Української асоціації учасників ринку електромобілів, де на достойному рівні представляє нашу розробку. Крім того, тут ось на фотографіях показані такі малогабаритні електробайки, які на сьогоднішній день можна побачити в місті Чернігові, які виконують функції доставки, зокрема, і від фірми Glovo. Це наші розробки, ми цим пишаємося і виконуємо подібні замовлення. В нашому складі є лабораторія, створена лабораторія з проєктування та виготовлення корпусних меблів. Ця лабораторія, вона обладнана сучасним обладнанням фірми Holtzmann. Знову ж таки, ми робимо проєкти від ідеї до проєкту і вже до безпосереднього виготовлення. В рамках цієї лабораторії також ми виконуємо 3D художнє фрезерування, гравіювання як по деревині, так і по металу. Тут на слайдах показані декілька елементи в процесі виготовлення. Це герб України. Є дуже цікаві художні вироби, які ми робимо. І далі я покажу, як вони власне і реалізуються. Проєктування і виготовлення малогабаритного обладнання. Це теж наша спеціалізація в рамках кафедри технології машинобудування та деревообробки. Ось показаний невеличкий такий 3D-фрезерний станок, який був спроєктований і виготовлений, який успішно зараз працює в університеті, дозволяє виробляти різні художні вироби. Ось, наприклад, показаний такий листочок. Наші проєкти. Ви всі, мабуть, чули про такий меценатський проєкт, як дерев'яне мереживо Чернігова. Наш університет долучився до його виконання. Це одна із родзинок міста Чернігова. І наша кафедра технології машинобудування та деревообробки активно приймає в ньому участь. Ці вироби можна подивитися на YouTube-каналі, їх вже більше 20 таких роликів. Ну ж таки, від проєкту 3D-моделювання до виготовлення вже конкретних елементів будівель, які ось показані вже, як вони виглядають в реальному вигляді. Далі показані реалізовані наші проєкти. Це відома зелена сцена, яка була спроєктована студентами разом з викладачами кафедри технології будівництва та зварювання. Знову ж таки, від ідеї проєкту і до виготовлення і монтажу цієї сцени безпосередньо в місті Чернігові. Наш університет, зокрема навчально-науковий інститут, активно приймає участь у такому проєкті, який ми започаткували вже 10 років тому, як університет в житті міста. Ось кіоск, який був спроєктований та виготовлений, мобільне виставкове обладнання, яке експлуатується в місті Славутич, торгівельний павільйон міста Чернігова на вулиці Їськова-Стрілецька, це теж проєкт нашого інституту. Теж досить відомий проєкт, це макет дитинця 18 століття.
які розміщені зараз при вході до валу. Він виготовлений в бронзі, але сам макет він виготовлявся на 3D-принтерах кафедрою технологій будівництва та зварювання. Знову ж таки, від ідеї, моделі і далі друку окремих елементів, якось показані у збільшеному вигляді на фотографії. Крім того, була виготовлена табличка зі шрифтом Брайля, якраз кафедрою технологій машинобудування та деревообробки на обладнанні, яке ми сьогодні маємо в своєму розпорядженні. Маємо ми також лабораторію з діагностування, обслуговування та ремонту автотранспортних засобів при кафедрі автомобільного транспорту, де закуплено у нас сучасне обладнання, де і навчаються студенти, а також під керівництвом досвідчених майстрів виконують роботи по діагностуванню, обслуговуванню та ремонту автотранспортних засобів. Ще цікава можливість – це наявність у нас пластикових металів. Не кожна кафедра, університет може похизуватись таким обладнанням. Це кафедра технологій зварювання та будівництва, де ми на замовлення можемо виконувати і виконуємо таке художнє різко металів. Лабораторія адитивних технологій, ну зараз уже 3D-принтерами нікого не здивуєш, вони заходять і в шкільні програми. 3D-принтери у нас розроблялись під наші потреби, закуплені їх вже більше 10 у нас відомих торгових марок. Серед таких родзинок це друк шоколада, це друк металом. І знову ж таки, сам процес, він починається від ідеї, моделювання, процесів виготовлення і отримання вже готової продукції. Ще одна родзинка нашого університету і нашої кафедри технологій зварювання та будівництва – це наявність апаратів для дифузійного зварювання у вакуумі, зокрема в тліючому розряді. Жодна кафедра в Україні не має обладнання, воно унікальне. Ми маємо можливість виконувати такі тонкі роботи по зварюванні датчиків, а це вже космічні технології. Наш інститут знаходиться по вулиці Шевченка, 95, це головний корпус. На слайді вказані телефони, електронна пошта. Більш детально про можливості кафедр можна ще подивитися і на сайті університету, на YouTube-каналі, в Фейсбуці, де кафедри постійно презентують свої розробки, які вони можуть виконувати. Дякую за увагу.